понад 600 спортсменів із 38 країн світу взяли участь у 22-му міжнародному чемпіонаті зі спортивної боротьби. Турнір відбувся у столичному палаці спорту. Учасники змагалися у трьох напрямах – вільна боротьба, жіноча та греко-римська. Я просто можу сказати – супер, комплектна організація. Було висока висіна. Один із партнерів міжнародного турніру з боротьби – компанія «Sportlife», лідер фітнес-послуг в Україні, що має соціальну орієнтованість. Керівництво компанії «Sportlife» розуміє, що повноцінний розвиток суспільства неможливий без повноцінного розвитку спортивної індустрії і спорту загалом. Тому ми підтримуємо багато спортивних федерацій, спортивних асоціацій. Мережа фітнес-клубів «Sportlife» нині налічує 57 спортивних центрів, які здатні стати тренувальною базою для понад півсотні видів спорту. І вже кілька років «Sportlife» у Києві та Одесі приймає міжнародні змагання зі сквошу та стрибків у воду. До речі, відсутність сучасних тренувально-змагальних баз спортсмени називають своєю основною проблемою. Проблема в різних видах спорту, не тільки в боротьбі. Підготовка борців трьох видів проходить на одній базі. Хороших спортивних аренд для підготовки, для тренувань, баз спортивних не вистачає. По завершенню змагання українські призери отримали сертифікати від мережі «Sportlife». У компанії кажуть, і надалі підтримуватимуть українських спортсменів. Тут вже оголосили про партнерство у чемпіонаті Європи із боротьби, які вперше в Україні прийматимуть вже у квітні.